Вітаю, друзі! Сьогодні такий коротенький огляд шасі для Remington 700 в 308 калібрі від Люфа. Вітчизняний виробник, повністю алюмінієве, з пістогрипом, зйомні магазини на заміну ось такому базовому ложе від Remington, прорезинене пластикове ложе. Дуже легеньке, власник зробив тут собі щоку. І, як бачимо, тут вбудований всередину магазин, тому ми не будемо до цього повертатися. В даному випадку ми отримали такий от карамель-тук. Просто шикарний вигляд в нього, я навіть слів підібрати не можу. Так, у цього Рима коротенький ствол, стіловський рушник встановлено. Що тут ще з такого цікавого? Ну, я власнику подарував моноблок під його приціл, скільки він тут, 24 ховки і чихавки, як він там читається. Ну, коротше, напишіть в коментарях, як правильно читати. І я стріляв трошки з ложе, яке було в базі, але це просто якийсь, як то кажуть, кайф. Дуже класна вкладка, багато регулювання. Бачите, тут знизу є п'ятатака для встановлення на якісь підкладки. Регулюється повністю як тильник, тобто можна ще й з нахилом по вертикалі, купі нахилу, так і саме щока може регулюватись, я не буду зараз її вже скручувати. Ну і саме основне, що є у цьому шасі, те, що можна скласти приклад для, скажімо так, транспортування самої гвинтівки, що скорочує набагато кофри або чохли для переноски. Так, тут деякі є нюанси, здається, тут макулівські магазини стоять. Так, макулівський магазин, 308 набій. Ну і десь так от у нас виходить в такому вигляді гвинтівка. Це у нас що? Харріси. Тобто можна або покласти їх самих на якийсь мішочок, або просто розкласти. Як бачите, все підпружинено і дуже чітко і гарно. Подобається. Я думаю, коротенько так вистачить. Якщо вам буде цікаво, випишіть коментарі. Там спробуємо поїхати, постріляти, подивитись, як воно себе веде на ділі. Але якість просто макошевча. Рукоятка, дивлюсь, теж їхня пластикова люфа. Ну і тут у нас підписано, що це у нас люфа. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, дивіться посилання мене на відео на канал. Коротше, всі мої соцмережі заходьте, а хто хоче, може мене підтримати. Всім щасливо, все буде Україна, переможемо. Бувайте.